Вітаю на моєму каналі. Признавайтесь, хто пам'ятає цю машинку з саморобним двигуном? Коротше, є в мене по цьому проекту дві новини. Одна хороша, а інша не дуже. Почну з не дуже. Машинка повністю на ходу, а от з двигуном дещо трапилось. А трапилось це тільки через мою неуважність. Вирішив я перебрати двигун, подивитися на стан внутрішніх деталей. Розібрав, подивився, все добре. Зібрав двигун назад. А от коли встановлював маховик, встановлюється він на 5 болтів і саме він відповідає за момент запалювання, я не попав на ті отвори, що потрібно. І як результат, запалювання спрацьовувало на 72 градуса раніше, ніж потрібно. Я не знаю, як двигун встиг ще й попрацювати. Ну як попрацювати, секунд 5-10 обертався з страшним стукотом всередині і просто дикою вібрацією. Коротше, результат дуже раннього запалювання можете зараз побачити на екрані. Відірвало 4 вуха на циліндрі і виламало в сторони 4 шпильки на картері. Саме цікаве, що двигун навіть в такому стані не заклинив, все обертається, навіть компресія є. Але далеко на такому вже не поїдеш, тому я погодився на ось таку авантюру. Старий двигун в такому стані відправляється на поличку, а на заміну йому прийшов ось такий двигун. Зараз це все розпаковуємо і швиденько збираємо. Зустрічає нас ось така інструкція, в яку я загляну, коли щось піде не так. Ну а далі сам двигун повністю в розібраному стані. Давно було цікаво покрутити подібні детальки в руках, подивитися на якість виготовлення, підгонки, ну і так далі. Скажу, що не знайшов, до чого можна було придертися. Якість на висоті. Забігаючи наперед, скажу, що напилком допрацьовувати нічого не довелося. Зараз збираємо докупи цей двигун і встановлюємо його замість саморобного двигуна.
Двигун повністю зібраний, можна встановлювати його на своє місце, тільки перед цим демонтуємо старий двигун. Старий двигун в такому стані їде на полицю, зараз встановлюємо новий. Шків на коробці передач лишається той самий, а щоб встановити двигун, зараз зробимо перехідну пластину. Новий двигун буде встановлений ось в цьому місці, і щоб не навантажувати маленький підшипник колінчастого вала додатковими навантаженнями, зроблю додаткову опору для вала, з якого вже піде крутний момент на коробку передач. Додаткова опора готова. Зараз потрібно виготовити ще ось такі дві деталі. Одна кріпиться на маховик двигуна, інша встановлюється в опору з підшипниками. В даному випадку, мабуть, було б краще використати якусь еластичну муфту, але в наявності в мене був тільки ось такий шарнір, тому встановлюю саме його. Для запуску двигуна знадобляться ще ось ці деталі, а саме модуль керування стартером та запалюванням, свічки та паливний бак. Встановлюємо це все на двигун та раму машинки. Для дистанційного керування є в мене ось такий передатчик, дуже хотів саме ним керувати, навіть встановив і налаштував з ним машинку, але потім зрозумів, що не вистачає ще одного каналу, тому переробив все під ось цей пульт, яким керував і раніше. Все налаштовано, все готово для запуску двигуна. Зараз тільки зроблю трохи більший акумулятор для нормального живлення стартера, запалювання та сервомашинок. Зроблю ось таку збірку з вживаних акумуляторів. Збірка майже готова, лишилося її тільки ізолювати ось таким клейким папером та святою синьою ізолентою. Так, нормальної термоусадки, яка б налізла на цей акум, в мене немає.
Акумулятор готовий та встановлений на своє місце. Заливаю повен бак ось такої рідини і можна пробувати стартувати двигун. На столі в майстерні все працює просто чудово. Зараз йдемо на двір, дивитися, чи вистачить потужності в двигуна тягнути цю всю купу метала. Зараз я відключив задній міст, машинка тільки на передньому приводі. І також замінив ось цей зубчастий шків на менший. Далі скажу, чому це зробив.
Коротше, гудівши півдня, спаливши майже 2 літра палива цим двигуном, є ось такий висновок. Саме цей двигун, саме для моєї машинки, виявився трохи заслабким. Навіть замінивши зубчастий шків на коробці передач на менший, щоб збільшити передаточне число, та відключивши задній міст, це не дуже допомогло. Машинка наче і їде, але тільки починає зариватися в сніг, збільшується навантаження на двигун і він відразу глохне. Ну, чесно кажучи, нічого дивного, так як ця машинка була зроблена під 16-кубовий двигун. А цей, хоч і двоциліндровий, але по об'єму всього лише 7 кубиків, в 2 рази менше, ніж мій саморобний. Більше з цього двигуна знущатися не буду, так як він і так тягнув те, що не повинен був тягнути. Знімаю його з рами, і тепер він чекатиме під себе не менш цікаву модель, яку він з легкістю зможе рухати. Але це вже, мабуть, після основного мого проекту на каналі. На такому моменті завершуємо дане відео. Від вас чекатиму пальці догори чи донизу та будь-який коментар. На цьому в мене все. До наступних серій.